В ефірі інформаційна програма «День» у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Сьогодні у Рівному на залізничному вокзалі грав духовий оркестр. Таким чином військові музиканти з оперативного командування «Захід» долучилися до всеукраїнського флешмобу, присвяченого 100-річчю бою під Крутами. Духовий оркестр виконав марш «Героям Крут», який написав композитор із Чернігівської області Анатолій Ткачук. Саме сьогодні, 29 січня, минає 100 років з того часу, як на залізничній станції біля селища Крути 400 київських курсантів та козаків зійшлися в бою з 4-тисячною російсько-більшовицькою армією. Протистояння тривало більше 5 годин. Цей бій затримав наступ противника на Київ. Наш військовий оркестр залучається до флешмобу, музичного флешмобу, де буде прозвучати твір, присвячений цій даті. Ну і відповідно музичні композиції, які будуть патріотичного спрямування. У Рівному горів гральний заклад. Про пожежу на вулиці Княгині Ольги на лінію 102 повідомили сьогодні о 2:30 ночі. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Із прес-служби поліції повідомили, що у результаті підпалу пошкоджено навіс, вікно та кондиціонер. На момент пожежі у приміщенні перебувало троє працівників закладу. Вони не постраждали. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу поліцейські відкрили кримінальне провадження. З місця події вилучили пожежне сміття та залишки паливно-мастильних матеріалів. Крім того, правоохоронці перевіряють законність діяльності закладу та встановлюють його власника. На Рівненському полігоні готують загони територіальної оборони. Військовозобов'язаним нагадують основи армійської підготовки. В оперативному командуванні «Захід» називають такі заходи єдиним всеукраїнським стрілецьким днем. Триста військовозобов'язаних із загонів територіальної оборони відпрацьовують стрільби на полігоні. Учасники зборів пригадують навички, здобуті в школі на уроках до призовної підготовки. Армійські інструктори підказують, як краще стріляти. Права нога – продовження ствола. Ви лягайте повністю на собі. Права нога – продовження ствола, ліва нога – в сторону. П'ятки – всередину. А ще військовики вчать рятувати пораненого в умовах бою. Поки ми достанемо бінт, пережимаємо артерію і далі от, працюємо пальцями. Запихає максимально на всю глибину. Ці навчання проводяться з метою перевірки системи оповіщення і збору військовозобов'язаних, з метою набуття практичних навичок володіння штатною зброєю, а також виконання завдань за призначенням в умовах, наближених максимально до бойових дій. Тут зібрали людей різного віку і фаху. У разі оголошення військового стану вони захищатимуть від ворога Рівненщину. Ми недавно відзначали століття злук і століття революційних подій 20-го століття, коли більшовики хотіли захопити Україну. І щось подібне в нас відбувається сьогодні на сході нашої держави. То я думаю, що ми готові дати відсіч, і тому як яскравий приклад того, як наші хлопці мужньо захищають кордони нашої держави. Ну а всі, хто сьогодні тут є, вони готові виступити на підтримку у випадку активних дій. Незабаром загони територіальної оборони переформатують в бригади. Це, на думку військового керівництва, покращить керування підрозділами та їх боєздатність. Під час таких зборів є змога відібрати майбутніх командирів батальйонів та бригад. Володимир Струс, інформаційна програма «День». Благовіщенський костел у Клевані цьогоріч почнуть реставрувати. Відбуватиметься це за гроші польського уряду у межах спеціальної програми, що дозволяє реставрувати сакральні споруди за межами країни. Минулого тижня Клевань відвідали представники урядової комісії Польщі. Після формування кошторису ще у нинішньому році вони пообіцяли виділити гроші на консервацію споруди. Додамо, що торік у рамках цієї ж програми розпочали реставрацію костелу у сусідній Олиці, що на Волині. Вони зробили оцінку костелу, подивилися його стан, заміри контрольні взяли і поїхали назад в Варшаву для того, аби сформувати вже кошторис робіт і чітко було зрозуміло, яка сума коштів потрібно буде виділятися. Разом з тим вони нас запевнили, що вже у 2018 році в межах цієї програми буде зароблені, будуть всі шви, тріщини всі будуть закриті і будуть ліквідовані наслідки затікань води в сам костел.
Вечір пам'яті поетеси та громадської діячки Вікторії Самчук відбувся у Рівному. Присутні з теплотою згадували цю мужню жінку, яка до останніх днів свого життя залишалася оптимісткою, доброю та чуйною до чужої біди людиною. На сцені у пам'ять про Вікторію Самчук звучали вірші. Вікторія Самчук, втративши матір у 13 років, захворіла на цукровий діабет. З того часу вела нерівний бій з тяжкою недугою. Та близькі люди кажуть, що ніколи не чули від неї нарікань чи скарг. Вона ніколи не здавалася, вона ніколи не показувала, що їй боляче, що їй погано. Вона завжди брала і робила, показувала людям, що не потрібно здаватися, що потрібно йти вперед, добиватися своїх висот, і що все можливо, немає нічого неможливого. Я дякую їй за те, що вона допомогла мені виховати такі риси характеру, як в неї, не здаватися, допомагати людям. Ми з Вікторією познайомилися в 2006 році і прожили разом 10 років. Вона була позитивною, це, ну так, можна навіть сказати, мало сказано позитивною. Вона хотіла завжди всім допомогти. Ми багато чого в Рівному зробили разом з нею і в нашою громадською організацією. В неї був цукровий діабет, там було відомо, що відмовлять нирки і так далі. Вона жила одним днем, хотіла зробити якнайбільше для людей. Забравши у Вікторії Самчук здоров'я, доля подарувала жінці літературний талант. Уже в зрілому віці вона прийшла до літературного об'єднання «Поетарх», який працює при Рівненському палаті дітей та молоді. Я завжди відчувала її підтримку. І навіть зараз, коли я дивлюсь на зорі, думаю, що там серед цього сяйва зірок є малесенька зірочка, справжня, не надута, а справжня, яка посилає мені промінчики отої доброти, відваги, мужності, творчості. Цей вірш написала Вікторія Самчук, і він називається «Сонечко». Сиділо сонечко у порватих шкарпетках, латало дірки у хмаринках із дощу. Вікторія Самчук видала дві власні поетичні збірки – «Каркаде» та «Тобі емоції справжні». Ще одну книгу поезії презентували вже під час вечора пам'яті. Її видали за кошти рідних. Осінніх вас розбуджує вітрами, кружляє поводиночку тонку. А ще ця мужна жінка, незважаючи на втрату зору, вела активне громадське життя. Зустрічалась з такими ж, як сама хворими, підтримувала їх, як могла. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Сарненські патрульні врятували травмованого пса. Під час патрулювання правоохоронці помітили на проїжджій частині собаку. Ймовірно, він потрапив під авто. Пес травмував шию та лапи і не міг самостійно рухатися. Поліцейські відвезли чотирилапого до ветеринара, де його прооперували та вакцинували. Друзі патрульних забрали собаку собі та за стійку витримку назвали його капралом. Юнацький турнір з футзалу пам'яті героїв Крут відбувся у 26-й рівненській школі. Змагання вже стали традиційними. Цього разу участь у турнірі взяло 10 команд. Змагалися 14-річні футболісти. З подробицями Галина Баранчук. Це півфінал турніру пам'яті героїв Крут. На майданчик НВК номер 26 вийшли команди з Мостиська та Тернополя. Капітан останньої Василь Танчак каже, що поєдинки були непрості. Втім, вони дають можливість не засиджуватись у міжсезоння. Всі команди сильні по-своєму. І ми стараємось прийти в фінал. Кожен гравець команди вклав максимум сили виграшу. Найважчий поєдинок був з Вересом Костополем. Першим хлопці рослі, фізично сильні. Турнір, так якби в нас це запланований. Ми завжди відкликаємося завжди на запрошення рівенських друзів і завжди приїжджаємо на цей турнір. Вже неодноразово ми приїжджаємо сюди. Результати є позитивні, є негативні, але ми в загальному ми задоволені тим, що у нас діти завжди в процесі, завжди вони рухаються. І турніри дають нам можливість подивитися їхній рівень підготовки. Ось для футболістів НВК номер 26
розстрільно, команди-суперниці цього разу були, як на їхню думку, не дуже сильні. Тому більшість ігор господарі виграли. У півфіналі їм випадає зіграти з командою Костополя. І ця боротьба буде непростою, каже капітан рівнян Максим Жовтенюк. Гра буде дуже важка, тому що ми зустрічалися з ними в попередньому році. І завжди у нас ігри були дуже напружені, то ми їх вигравали, то вони нас сильна команда. Саме такі непрості поєдинки, на думку їхнього тренера Юрія Кубишкіна, і дозволяють підвищувати майстерність гравців команди. Турнір проводиться в плані підготовки до чемпіонату України. В тому году, допустимо, нам дуже допомог. Діти потім в итоге літом стали чемпіонами України на призи. Цей возраст став чемпіона на призи клубу «Шкіряний м'яч». Юнацький турнір з футзалу, присвячений пам'яті героїв Крут, у Рівному вже став традиційним. Цього року його проводять вдев'яте. Участь у ньому беруть 10 команд. Продовж 2 днів футболісти з Тернополя, Житомира, Нетішина, Мостиська, а також Рівного, Смиги та Костополя змагаються за право називатись найсильнішими. Крім того, засвоюють історію. Традиційно дітей знайомлять з історією, яка відбулася, дає можливість дітям поспілкуватися, ну і, зрозуміло, пограти в футбол і виявити переможця. Це турнір, де беруть участь діти одного віку, 2003 року народження, і він дуже вигідний для команд, тому що це якраз міжсезоння, коли команди відпочивають, і заповняючи паузу, вони є можливість підтримати свою футбольну форму. У підсумку перемогу святкували господарі – хлопці з 26-ї школи. Друге місце – у тернополян, третє – у команди Костополя. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Рівненський плавець Михайло Романчук з перемоги розпочав новий сезон. Наш спортсмен впевнено переміг на турнірі у Люксембурзі. На дистанції 400 метрів вільним стилем рівнянин на понад 1,5 секунди випередив найближчих переслідувачів. І на цьому у мене все. Побачимося!